У мікрорайоні Шевченко в будинку культури вже не один місяць кипить праця на волонтерському поприщі. Працівники закладу культури зібралися разом, щоб плести маскувальні сітки для захисників на передовій. Цей волонтерський рух розпочався з ініціативи працівників будинку культури, які все частіше отримували запити від родичів та знайомих, що служать в лавах ЗСУ. До допомоги залучили і небайдужих мешканців мікрорайону. Ті з радістю підтримали ідею. Долучилися всі підрозділи відділу культури до організації цієї роботи. Всі працівники нашого будинку культури, технічні, творчі працівники, наші колеги з бібліотеки і всі люди нашого мікрорайону. Це не просто плетіння сіток, це наша вдячність і подяка нашим воїнам за те, що вони нам захищають. А це те невелике, що ми можемо зробити щодня, підтримуючи їх. В умовах дефіциту основ сіток волонтери не тільки плетуть їх самі, але й активно шукають можливості для закупівлі. Вони також збирають кошти та залучають підрозділи відділу культури, творчі колективи, а також школи. Зокрема, 10-ту, яка вже має досвід у цій важливій справі. Ми винайшли, скажімо, можливості знайти підприємства, які працюють на забезпечення наших воїнів, використовуємо ми залишки швейних підприємств. І вони відгукнулися, раду нам допомагають. Щодня у стінах будинку культури з'являються нові сітки. Не залежуються, передаються одразу на фронт, де допомагають убезпечувати наших воїнів. Ними маскують техніку і бліндажі. Водночас для будівництва бліндажів потрібні металеві скоби. Їх на одну споруду йде близько 350. Ці потреби волонтери з будинку культури також намагаються по можливості закривати. Закупили ми метал, і з цього металу виготовляються скоби для бліндажів, для організації роботи, скажімо так, захисних споруд. Нам допомагали підприємства і залізниці по виготовленню цих скоб, і підприємства, скажімо так, Сміли, і самі люди, самі учасники, і самі працівники будинку культури. Як зазначила пані Світлана, культурні волонтери не проти збільшити масштаби і темпи. Та для виготовлення сіток потрібні додаткові ресурси. Не відмовляться від будь-якої допомоги. Ми б розширили це все, якби у нас були кошти. Але ж бо ми обмежені коштами, тому поки в цьому об'ємі ми працюємо. Цього замало, скажімо так. Допомога потрібна завжди, щоб збільшити об'єми, щоб збільшити допомогу, щоб вона була більш оперативна, щоб вона більш була вагомою. Треба допомога фінансова. А руки, люди? А руки, ви знаєте.